візовий режим – це означає, що українська держава в той час, коли ми воюємо з Росією, не має можливості сьогодні контролювати, хто планує перетнути український кордон. Ми постфактом вже бачимо, хто перетнув, хто в'їхав, хто виїхав. Ну це неможливо, це небезпечно для нашої держави в плані обороноздатності. Ми хочемо і маємо право чітко визначати, хто хоче прибути до України з громадян Російської Федерації, навіщо вони хочуть прибути, контролювати їх перебування тут і контролювати їх виїзд. Це є частина нашої безпеки. Інакше це постійні диверсанти, які тут знаходяться для того, щоб знищити наш спокій, наш мир і нашу українську державу. Обмін полоненим з візовим режимом не має ніякого зв'язку. Це окремі дипломатичні канали, якими займаються окремі спеціалісти з окремих спецслужб і долучених до них дипломати. А візовий режим – це інше питання. Якщо ви хочете сказати, що ми погіршимо стосунки з Росією, ну, вибачте, ми лише захистимо себе, а стосунки з Росією, яка напала на нас і хоче нас знищити, це питання того, що окремі особи і політики, і в медіа, і закривають очі на те, що у нас є реальний стан війни, думають, що тут в теплих кабінетах і в кав'ярнях затишних у місті Києві вони можуть відсидитись і війна до них не добереться. На жаль, в реальному житті так не буває. Війна приходить навіть до тих, хто робить вигляд, що її немає.